Хмельничанин Руслан Сідлецький був одним із організаторів міжнародних турнірів у столиці. Та утриматися від участі в них не зміг. Каже, звик показувати результат, а не сидіти на лавці та дивитися, як це роблять інші. На момент змагань спортсмен мав травму ноги, тож виступити в усіх вправах не міг фізично. Та ті, які виконав, оцінили на відмінно. По першому турніру я виступив тільки в становій тязі. В принципі, як з такою травмою, результатом я доволен, 250 кілограм підняв. А на второй день я виступав тільки в присіданнях, як можна сказати, перевірити тонус, як нога працює. Це в безекіпіровочному. Присів 245 кілограм. У силових видах спорту, як і в будь-яких інших, важлива систематичність тренувань. Не варто нехтувати збалансованим харчуванням, радить Руслан Сідлецький. Це вже 50% успіху. Ну і, звісно, має бути бажання вчитися. Головне – це повинна бути воля, режим і велике бажання. При бажанні чоловік зробить все. Є пословиця, це мій життєвий принцип – ти ніколи нічого не досягнеш, якщо будеш чекати ідеальних умов. Вони просто не наступлять. Тож усім, хто вирішив займатися пауерліфтингом, варто засвоїти кілька уроків. Хмельницький силач радить не поспішати хапатися за вагу. Для початку треба опанувати методику виконання вправ. Руслан Сідлецький поетапно показує, як зробити класичний підйом штанги. Це, каже спортсмен, у пауерліфтингу вправа номер один. Підсаджуємося чуть в коленях, штангу накриваємо. То есть носки желательно при правильной технике, чтобы не выезжали вперед. Для этого отставляем таз, чуть внешняя часть назад. Мы уходим вроде бы как корпусом назад при подъеме. В пояснице прогнута, это обязательное условие, чтобы не было травмы. При подъеме мы одновременно разгибаем ноги и корпус. Старт одновременный, то есть идет воздуха набрали, немного задержка. Подъем. Но подъем идет вдоль голени. После коленей мы точно так же штангу не отпускаем вдоль бедер. Вот, выровнялись. Опускание точно такое. Резко сбрасывать не надо, медленно. По бедрам, по голеням, с прямой спиной вниз. Не менш важливе для пауерліфтера і присідання зі штангою. При його виконанні задіяні близько 200 м'язів. Набрали воздуха. И задержки дыхания. Вот, на вдохе. Мы опускаемся вниз. Вот это полный сет. Все, дальше некуда. Идеальный прогиб позвоночника, то есть не горбатиться. То есть штанга слетит. Вверх смотрим. Для этого смотрим в потолок и поясница прогнута. И затем на задержки дыхания делаем выдох. Результат будет, якщо все робити правильно. Здесь не должно быть принципа все и сразу. То есть человек должен настраиваться на длительную, регулярную, постоянную работу. И результат будет обязательно. Я не скажу, я не скажу.